4 дні до референдуму. У Криму вже видають перші бюлетені. Дістатися півострова не так-то вже й легко. Чому рейси із Сімферополя до Києва скасували? Скільки коштуватиме референдум? Ольга Кучер розлогіше. Крим не повернеться в Україну. Спікер кримського парламенту Володимир Костянтинов заявив, таке повернення неможливе. І Київ сам у тому винен. Со стороны центральной власти Украины в адрес Верховного Совета звучат только угрозы. Щоправда, прикладу погроз він так і не навів. Зате півострів наповно готується до референдуму. Сьогодні вже почали видавати бюлетені. Блокування Міністерством юстиції України баз даних виборців на заваді не стало. У нас є всі списки избирателей, тому що на території Криму в 2012 році проходили вибори депутатів Верховної Ради України. У нас є фізичні всі списки. Повністю підготовлені, напечатані і захищені бюлетені. На вибори витратять 11 мільйонів гривень. А якщо захочуть приїхати спостерігачі, нехай дістаються поїздом чи машиною. Аеропорт Сімферополя не працюватиме до дня голосування. К сожалению, ми зараз вынуждены временно ограничить можливість прийому гражданских самолетів і любых других типів самолетів в аеропорту Сімферополя. Це вынужденная мера, вона прекратиться 17 марта, на следующий день після референдуму. Временна акція з цілею недопущення на півострів провокатора. Тимчасово до референдуму не працюватимуть і журналісти державної телерадіокомпанії «Крим». Вони бойкотуватимуть голосування, бо не поділяють політику каналу. Ми не розділяємо інформаційну політику телеканалу на даний момент і у зв'язку з цим беремо тайм-аут до закінчення референдуму. А от новопризначена кримська прокурорка твердить, у Криму, на відміну від повного хаосу, в решті України повний лад. І референдум – це лише підтвердження того. Носителем суверенітету і єдиним істочником влади в Україні, я повторюю, єдиним істочником влади в Україні є народ. Право определяти і змінювати конституційний строй України принадлежить исключительно народу. И не может быть узурпировано государством либо должностным лицом, неважно каким способом и образом они пришли к власти, в том числе и через кровь. А поки нова прокурорка готується до виборів, Крим активно заліплюють білбордами. Людям зверхньо повідомляють – Крим разом із Росією. Ну, тому що більшість, я думаю, за Росію. Із-за цього про українських плакатів немає. Ольга Кучер, Діана Скляренко та Олександр Хоменко. Програма «Вікна» СТБ.